Новий директор – старі проблеми. Або продаж літаків за ціною металобрухту. Міжнародний аеропорт Миколаїв намагаються розпродати по запчастинах. Крадії різали літаки та вивозили на підприємство, яке займається виготовленням будівельної арматури. Далі Денис Іванов. Влітку минулого року підприємство «Міжнародний аеропорт Миколаїв» передали на баланс міста. Відразу ж після цього було розпочато кримінальне провадження на тодішнього керівника Олексія Мелашича. За його правління на металобрухт різали конструкції технічного забезпечення ангарів. За нового директора пішли далі. Тепер розпилюють на запчастини літаки, які разом із литовищем перебувають у арешті за борги підприємства. Ми стали свідками того, як з литовища виїжджав мікроавтобус, навантажений авіаційним алюмінієм. По осмотру виявлено автомобіль, в кузові якого були дійсно частини самоліту. Потім була визвана слідчо-оперативна група, приїхав слідчий, все описали. Дійсно, як ви бачите, все знаходиться в автомобілі. Далі буде проводитися вже розслідування. Під час огляду території правоохоронці виявили звалище залишків корпусу літака. За словами активістів громадської організації «Кордон», з 10 раніше робочих літаків на авіасмузі залишилося лише 8. Решта знайшлася тут. Присутні під час огляду представники обласної влади зазначили, що такого мародерства прощати не стануть. Я думаю, что будет сформирована депутатская группа, комиссия, которая выйдет на место. Я думаю, там уже будет принято какое-то решение по этому данному вопросу. Протягом декілька годин поліція намагалася дізнатися у водія мікроавтобусу, на кого він працює та що це за підприємство. Але чоловік стверджував, він навіть не знає, що у нього в багажнику. Я такий загрузився, поїхав, у вас приїхав. Тобто ви виконавець? Виконавець. Так. А виконавець і водій – це якісь дві великі різниці чи ні? Згодом на територію звалища металобрухту приїхав начебто його керівник. Поліції таки вдалося дізнатися, що це за територія. Виявилось, що це комунальна земля, і міська влада рішенням сесії здала її в оренду приватному підприємству «Укрспецсоюз». Що це за структура та чим займаються її працівники – знову питання без відповіді. Я думаю, що в курсі. Днем стоять машины на территории, все это видно, гражданские грузовики стоят на территории предприятия, ну, скажем так, предприятие, да, аэропорт стоит. Ну, я думаю, вопросы есть, на каком основании, и охрана пропускала свободно въезд-выезд, ну, я думаю, что там и к охране, и к руководству есть вопросы. Кордонівці дочекалися, доки правоохоронці опломбують мікроавтобус та передадуть представникам Новоодеського відділення поліції. Саме вони проводитимуть досудове розслідування кримінального провадження за фактом крадіжки в особливо великих розмірах. Представники слідчої групи розповіли, що водію загрожує строк від 3 до 10 років, а організаторів, якщо вина буде доведена, скоріш за все засудять на вдвічі більший термін. Денис Іванов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.